На Закарпатті суд наклав арешт на 5 тисяч літрів пального із нелегальної заправки у селі Нижня Апша. Виявили нелегальну заправну станцію, яка працювала із порушеннями правил безпеки. Про це розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. В рамках слідства проведено перевірку цих відомостей і з'ясовано, що діяльність станції проводиться без необхідних дозвільних документів, без касових апаратів і з порушеннями правил безпеки. Так було викрито факт протиправної діяльності і вилучено речові докази – це контейнери з паливно-розподільчими колонками і пістолетами, пластикові каністри. У цьому всьому зберігалося дизельне пальне та бензин загальною ємкістю понад 5 тисяч літрів. Наразі триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке розпочате за фактами самовільного зайняття земельної ділянки, за фактами порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах і правил безпечного використання промислової продукції і незаконного зберігання підакцизних товарів з метою збуту. Також встановлюються особи, які можуть бути причетними до цієї протиправної діяльності.